Чай чи кава? Інколи чай. День чи ніч? День. Фільм чи книга? 50 на 50. Літо чи зима? Літо. Кросівки чи сандалі? Інколи кросівки. Море чи гори? Більше море, менше гори. Ряса чи габіт? Габіт, інколи ряса. Сова чи жайворонок? Жайворонок. Шлюб чи хрещення? Шлюб. Як би ви охарактеризували своє покликання трьома словами? Ну, найперше – це життя наповну, відчуваю, що я живу. І третє – певне, що пожарник, той, який завжди буде готовим у будь-який час дня, ночі, десь кудись, якщо є потреба, піти до хворого. Яка мета вашого життя? Мета життя – осягнути Царство Небесне. Який найбільший страх ви маєте? Страх померти в тяжкому гріхі. Від чого ви щасливі? Від того, що можу послужити іншому. Що таке монастир? Монастир – це школа стосунку з Богом. Хто такі редемптористи? Це є люди, які відкриті до людей. Ідеальний день – це? Це є, коли ти помолився часослов, помолився вервицю і 10 хвилин Святого Письма почитав. Фільм, який найбільше вразив? Джузеппе Маскатті. Людина, яка вплинула на вас у житті? Мій сусід. Розкажіть про диво, яке трапилося у вашому житті. Не так давно була така одна історія, що маю в'язку ключів, і в в'язці ключів одного разу від тої в'язки, тобто шкірина пов'язка, вона відривалася від самої в'язки, ну і ходив з тою в'язкою ключів просто так, тримаючи ключі на замочку, а через якийсь час побачив, що знову в'язка ключів вони опинилася на тій шкіряній штуці, яка була ціла. Що найважливіше у житті? Найважливіше у житті – єдність з Богом.